Вітаю, друзі, в ефірі програма «Арт-простір». Та її ведучі Денис Бобков. Та Світлана Вовк. Сьогодні до нас у студії завітала людина, яку ви могли бачити не на цьому телеканалі, на іншому. Але сьогодні вона у нас. З нами сьогодні Остап Дроздов. Вітаємо вас. Вітаю. Радий бути тут в такій гарній компанії. Друзі, як завжди про нашого гостя ви можете дізнатись детальніше з нашої візитівки. Остап Дроздов – український письменник, журналіст, політичний оглядач та телеведучий. Піонер суб'єктивної журналістики в Україні. Один з найупізнаваніших журналістів Західної України. Колекціонує керамічні тарелі з різних країн світу і має справжню любов – кийця Тутсі, який вже 12 років. Вважає, що не страшно, коли ти один, страшно, коли ти нуль. І що не треба окрилювати тих, з ким не збираєшся в небо. До речі, автором цих виразів є сам Остап. Девіз – бути собою, а не з усіма. Отже, Остапе, розкажіть нам трошки детальніше про себе, чим займаєтесь, що пишете. Як взагалі все розпочалося? Розпочалося все дуже давно. І для мене місто Миколаїв – це дуже цікаве місто. Річ в тому, що я виріс у Миколаєві. Серйозно? Але не в цьому. Ага. Це, знаємо, що в Львівській області. Це у Львівській області є таке містечко, райцентр. Це 40 кілометрів від Львова. І коли я завжди казав, що я там вчився, що я там живу в Миколаєві, то я змушений завжди був уточняти, що це не той обласний. Завжди люди думають, що це той мабуть, обласний. Це, мабуть, наша спільна така так, і я, проблема. І я тому так, це таке одноіменне місто, воно якось, знаєте, типу феншую. Значить, я би мав себе почувати тут зовсім комфортно. Ну, станом на зараз це поки що все йде по плану. А що я про себе розказати? Головне, не читайте Вікіпедії, тому що в Вікіпедії написано половину якоїсь ерунди. Я не можу ніяк добитися того, аби цю статтю, яку в Вікіпедії створили мої, видно, дуже палкі недруги, її просто видалити, тому що я їй писав якісь скарги туди на цю редакцію. Я бачу, це гибле діло, там просто... Не працює цей варіант. Воно щось не працює, тобто ми в ситуації, коли кожен про кожного може написати, а цей про кого пишуть, немає можливості, немає можливості якоїсь навіть фактажні помилки справити. Тому треба слухати те, що я кажу, те, що я пишу, все те, що виходить під моїм прізвищем і з цього обличчя, і з цього робити свої висновки. Ну, власне кажучи, так. А ви приїхали до нас в Миколаїв, Миколаївську область. Не просто так. Обласний. Ви приїхали так, презентувати свою нову книгу. Дві навіть. Так. Навіть дві. Так, в мене два романи. І один в 16-му році. Так, роман «Вибух номер один» і номер два. Я їх, як ви зрозуміли, номерую. Я з цим романами вже за ті два роки приїхав всю країну, вже в деяких містах був два або навіть три рази. В Миколаєві я вперше. Я, власне, робив тут презентацію якраз на запрошення дуже такого активного проукраїнського середовища, яке дуже таке мобілізоване, дуже добре пропрацьовує самого себе і так, знаєте, за принципом шукати собі подібних, всюди висмикувати і намагнічувати. Я дуже радо відгукуюся на такі пістки. Я не приховую і не буду, як нас кажуть на англійській, грати варіата чи прикидатися, що я маю певні застереження стосовно цього регіону південного, стосовно загалом сходу півдня України. Я про це дуже багато пишу, тому для мене дуже цікавими і пізнавальними, власне, ці поїздки, вони мені дають можливість на тому реальному рівні низовому, так, де є нерв людський, де є безпосереднє людське життя, воно не є прикрите, припудрене чимось. От там відчути, власне, що в людей в голові, що в людей на язику, що в людей за язиком, чого сказати не можуть, а хотіли би. І для мене дуже пізнавальні, власне, такі поїздки в ті регіони, які мені відкриваються зовсім по-новому. Миколаїв в тому плані, сподіваюся, що також по-новому якось заграє для мене. Всі оці думки, які і поза язиком, і на язиці, ви їх занотовуєте, чи просто запам'ятовуєте, а потім десь відтворюєте? Я, Світлана, з тим живу. Мій оповідач в романі номер два, він себе називає, ну так, може, хтось це сприймає як метафору, може, хтось це дуже так серйозно сприймає. Він себе називає дослідником дна. І я, власне, це те, чим я займаюся. Моє життя в цій країні – це є дослідження дна.
Тому що тут досліджувати є що. Я кажу, мені б дуже пощастило з моєю країною. Тут дна немерено. Я думаю, що мені життя не вистачить це подосліджувати. Чому так? Чому наші сусіди давно забули взагалі про все і собі живуть, насолоджуються, а ми 27 років у-ду-ду-ду-ду-ду в такому стилі живемо. Такі нагонці. Так, я це досліджую. Я маю свої відповіді, можливо, вони не всім подобаються, але ну це таке. Я до того, що я як гуманітарна людина, я не математик, не фізик, я шукаю пояснення в діях, в поведінці, в історії, в мозгах, в тому, що не міняється отак тільки класнути пальцями, це речі значно серйозніше, я в цьому бабраюся. І мені моя країна є надзвичайно цікава, тому що вона є зіткана абсолютних протиріч, і це ці протиріччя деколи взагалі неможливо помістити в одну голову, це така повна шиза, де два різні вектори, в два різні сторони, ну, тобто, і вони якось співіснує. Для мене це абсолютно феноменальний простір, я, напевно, був би нещасливий в якійсь іншій країні, більш стабільній, такій розміреній. Мені якраз на цьому стресі, на цьому драйві абсолютно прекрасно. Є своя романтика, так? Прекрасно живеться, я не знаю, як вам. Я себе почуваю абсолютно комфортно. Ну, якщо ми ще тут, то нам теж так, тут комфортно. Так, я там виплигую з того дна деколи наверх, там закупну трошки повітря. Ну, я часто подорожую за кордон, тобто я маю з чим порівнювати. Мені просто це цікаво, власне, з міркувань дослідження. А я би так сказав. Тобто наша країна і, власне, українські міста з іншими. Так? Та, і з моїми, з тими, які для мене є рідними. Тобто це є така порівняльна характеристика. Я взагалі життя в країні розцінюю як таку антропологічну розвідку. Я постійно щось з'ясовую в людях. Деколи від того свій. Просто деколи я не маю пояснень, факти, чому стільки баранів шикують навколо. Та? От просто ну, баран на барані, бараном поганяє. І ти щось достукаєшся потім. Людям треба дати право на власне нещастя, правильно? От хочу жити в такому от в плінтусі, та на здоров'я, ну що я буду боротися за це? Хто мені за це дякую скаже? З іншого боку, я бачу середовище, які просто надихають. Це є молоді світлі очі, я часто читаю лекції, майстер-класи, ну це більше по журналістиці, по політології йде. І я обожнюю зустрічатися з новою генерацією українців і бачити абсолютно інші незашорені погляди. Я бачу, як вони заперечують своїх батьків. Бо батьки – це радянське покоління, а це вже новоукраїнське. Мене абсолютно надихає. Я взагалі без світлоокої, світлоголової молоді, ніколи. Я, в принципі, ну, мені вже, скажу так, абсолютно відверто, мені навіть не цікаво було б тут жити. Тому що я вже оцей совок, оця совдепія, це все пострадянське, оце все 20-те сторіччя, яке тягнеться до сьогоднішнього дня, воно вже для мене зрозуміле, мені вже воно отут сидить. Я вже не цікаво, вже досліджено. А я хочу, щоб оце спрацювало, це покоління, ця генерація. Я колись написав, коли був цей Євромайдан, написав статтю, яка була перекладена різними мовами, називається «Сопляки forever». Я їх назвав сопляками. В тому плані, що вони якби сопляки, вони амбітні, вони, можливо, не знають, чого вони хочуть, але вони точно знають, чого вони не хочуть. І це набагато важливіше для мене. Вони просто знають, чому вони не хочуть жити. Але в тому, як чому хвала, батьки це жили. Не звучить. Ні, я їх хвалю. Ну, знову ж таки, там також різний поділ. Ви ж також, якби, молоді люди, та? Молодь. Я також ще себе до тої когорти зараховую. Ну, так, знаєте, неважливо те, що в паспорті, важливо те, що всередині. Тому всередині мене ще дурь така б'є, що багато ще би позаздрили. Ну, а якщо серйозно, то так. То я, власне, там бачу найбільшу інтригу. Чи включиться ця генерація в нове життя, чи воно просто впіде в депресняк, просто вимкне свою активність. Я так розумію, що ви любите, активність. Коли з вами сперечаються. Я не люблю, ну так само виходить. Я просто озвучую деякі такі речі, які для мене, які основоположні. Провокаційні. Оце ковзати по поверхні, аналізувати те, що плаває по наверху. Це і так всім відомо. Ну так, це воно ніякого не дає результату. А мене цікавить, власне, дно, тому що весь мул звідти, все те, що пізніше затуманує очі, що не дає можливість жити в кришталевому акваріумі, там. Тому треба зрозуміти, що це. Як це прихлопнути?
Як це переробити? Абсолютно нормальне, комфортне середовище 21-го століття, не 20-го. Ми досі у 20-му таке враження живемо. Тому для мене це і цікаво. Але чи це цікаво всім? Не мені судити. Те, що я бачу по книгах, по фідбеку, то я якби про це пишу. Це література, там діють сюжети, там діє країна як персона, як особа, з якою можна фамільярно будувати стосунки. Коли заслуговує послати далеко і глибоко, коли також заслуговує обійняти. І це любов до країни, це, як правило, є любов до кінця життя. І це сильні речі. Я про це пишу, і я бачу, що це затребувано. Це воно має цей власне зворотній зв'язок, і якраз це є моя функція. В Віздівці ми вже зазначили, що ви є піонером суб'єктивної журналістики. Поясніть, будь ласка, цей термін, що він означає? Ну, добре. Я якраз в Миколаєві зараз після цього запису нашого, так, я піду буду мати лекцію в університеті перед своїми колегами-журналістами, я, власне, там я буду це пояснювати. Ну, дійсно, я не визнаю об'єктивності як поняття взагалі. Я вважаю, що все, до чого торкається людське око, людська думка, людський погляд, людська рука, вона вже стає суб'єктивно забарвленим. І людина, якщо вона розумна, вона весь світ, який є навколо, пропускає крізь себе. І це сито суб'єктивності, воно мусить завжди вмикатися. Це нормально. І це абсолютно нормально, це є природній процес. Журналісти, це, на превеликий жаль, під виглядом об'єктивності нам втюхують абсолютно безпринципність і всеядність. І, мовно кажучи, мені кажуть, що якщо ти за баланс думок, які, скажімо так, я в грубу бачив, тому що я не вважаю, що за і проти – це правильні дві думки. Це можуть бути дві неправильні думки, я що маю легітимувати, дві неправильні думки в своєму ефірі? Себе. Але під так само виглядом, ці думки, вони можуть бути і правильними, я дуже тут згодна з вами. Я розумію, власне, я до цього і веду, що якби під таким соусом нібито балансу думок нам просто втюхують цю безпринципність і мене змушують 50% ефіру, умовно кажучи, віддати відвертим негідникам, одіозним постатям, які цю країну зграбували, довели до ручки. І я маю, як нічому не бувало, сидіти і за ними визнавати право на власну думку. Я думаю, що вони мають власну думку в умовах карцеру або в умовах тюремної камери, і там хай висловлюють. Я, як людина публічна, не хочу свій намолений майданчик, а я намолював цей майданчик, щоб мене дивилися. У мене позаду 12 років безперервної телевізійної журналістики, перепрошую, то не день і не два. Я маю свій намолений майданчик віддавати от всяким пройдисвітам, знаючи, що не пройдисвіти, і їм заглядати в очка, а що ви думаєте про це? Ніколи в житті. Але ж ви можете тому з ними посперечатись. От, а нащо? Їх взагалі треба викинути геть за борт меседжів. То нереально. Реально. Я це зробив років два тому, коли, власне, ну, мої ефіри почали з київської студії. До того я був у львівській. Я з львівської студії виходив на ефір. Коли, власне, телеканал мій приїхав якби, до Києва, то я зразу поставив умову всім усім редакторам, що в мене в ефірі ніколи не буде всіх тих, кого я перерахував. І ви знаєте, це прекрасно. Це прекрасно, це і чудово. І одразу всі згодилися? Всі згодилися, а попробували би не згодитися. Зі мною тяжко не згоджуватися, коли я починаю качати права. Так що тут таке діло. Я до того, що я під об'єктивністю вважаю дуже підступний, хитрий план засунути нам 50% зла в ефір. А я, як людина відповідальна за ефір, я роблю дамбу, роблю стоп і кажу, що я відбираю спікерів, а не за принципом за і проти. І в мене продисвітів, як правило, в ефірі немає, я дуже себе комфортно почуваю. І закликаю всіх колег це робити, не бавитися в ці так звані 50-50. Тому що за тим другим 50 прийдуть ті, хто... Ну, що я буду вам це продовжувати, грузити в такий гарний день якимось цим? Ну, для чого? Це так все зрозуміло. В принципі, ми це розуміємо. Так, тому, власне, так. От, ну, проте мене Денис запитав, що я маю на увазі під суб'єктивну жінську. Власне, це. Власну відповідальність за те, що ти не просто віддзеркалюєш дійсність. Бо ти можеш просто обвішати дзеркалами і походити по центральному ринку тут от через дорогу. Віддзеркалюй дійсність, будь ласка. Я медійник, я не віддзеркалюю, я створюю. Я створюю дійсність для свого глядача. І я беру на себе відповідальність, це є суб'єктивно. Так. Оце те, про що я кажу. Ви ж також створюєте дійсність. Якби ви хотіли працювати для дурачків, то ви б зараз хі-хі, ха-ха, там, розумієте, грали би... Так теж буває. Ну так, буває, але це, ну, я розумію, так, але якщо ви маєте вдумливу якусь думку, а це ж видно,
апелюєте до когось, хто не є плінтусним, а якихось трошки людина з якось культурним рівнем, інтелектуальним, то це, власне, те, що ми робимо разом. Ну, сьогодні ваша ціль – це презентувати свій роман, правильно? Ну так, буде в бібліотеці власне презентація. Я це називаю дуже часто. Чого ви взагалі очікуєте від цієї презентації? Навіть організатори це називають не стільки презентацією, скільки творчою зустрічю, і це дійсно відповідає дійсності, бо там воно все вилазить. Там і про політику мене починають питати, і про літературу, про все, про що людей цікавить, я дуже далеко за межі роману так виходить. Так, воно виходить. Я думаю, що для вас це не дивно, оскільки ви політичний оглядач, письменник, журналіст. Так, тому я це розумію. Мені цікавіше, власне, говорити як письменник, тому що я завжди так жартую, і сьогодні вкотре повторю цей жарт на цій творчій зустрічі, що я просто з великим вантажем відповідальності живу все життя в журналістиці. Я розумію, що кожне моє слово сказане і зроблене, воно ж моніториться, і це є суспільно відповідальна функція. Так, а в письменництві я не почуваю себе в абсолютній безвідповідальності. Мені взагалі все одно, як читають ці тексти. Письменник пише, що хоче, як хоче, скільки хоче, для кого хоче, в який спосіб хоче. Його, в принципі, мало цікавить фідбек. Якщо він не кон'юнктурний, якщо він не хоче догоджати, що дуже роблять наші інтелектуали, говорять те, що хочуть з них почути. Мені здається, що справді вільна людина, вона взагалі не замислюється над тим, куди це зайде. В тому це магія творчості. В цьому магія творчості, як Але на мене. Але кажуть, що творчість у нашій країні, вона не оплачується. Чи згодні ви з цим, чи ні? Ну, частково так. Я не живу з літератури, і в Україні з літератури може жити лише такі автори, які вже по 20 років на ринку, і то вони живуть тільки за рахунок закордонних своїх роялті, і тільки за рахунок закордонних грантів. І вони по півроку собі можуть жити десь там в Берліні, на всяких тих письменницьких резиденціях, як там називається, так? Я живу з журналістики, це моя професія, це мій основний дохід. Звичайно, література для мене є комерційною. Я не буду приховувати, що для мене навіть це стало до певної міри навіть великою несподіванкою, бо я думав, що такий пісок, навіть таке хобі. Насправді, це для мене не є хобі, це є також одне з додаткових джерел доходів, тому що книги активно продаються 2 роки нон-стоп. Вони не просто вийшли і згасли, як то часто буває. Просто, наскільки мені видавець мій пояснює, що якби добре тобто, те, що воно рівномірно йде. Так, і це для мене додаткові доходи чисто по продажах. І це, ну, воно, звичайно, не співмірно ні з якими сумами. Це навіть смішно, це швидше таке якесь, знаєте. Ну, на каву вистачає, то й добре. На каву, то, так. Хай буде на каву, так. Тобто, ну, звичайно, з цього якби не буде жити, тому багато письменників, вони ж, як бачите, їздять за кордон, читають майстер-класи платні, роблять собі зустрічі платні. Я ніколи не роблю зустрічі платні. Принципово? Ну, якби, в мене немає такої потреби. Я не маю потреби заробляти на зустрічах зі мною. Ну, тим колись бачиш, прийде, що сьогодні ви зустрічаєтеся з студентами, так, на колись, студентах. Колись прийде, напевно, цей час, може, коли такий буду сивочолий, класик, знаєте, такий, запущу собі борідку і буду морщити чоло і розказувати про національну ідею, знаєте. Ну, я жартую, це на такий негативний образ таких класиків. Ну, ось, тільки хотіла запитати, буду... чи вірите ви в це? Думаю, що ні. Ну, думаю, так. Ну, все, я відповів. А про що ваші книги, якщо можна описати декількома словами? Ой, Боже, то не інтригу, дайте Денис, нам. Не опишеш. Я не вмію представляти, я припаскудний маркетолог своєї творчості. Я не вмію це представляти. Мені здається, що просто треба просто це взяти і почитати. Я скажу лише, що якби перша книга, це, власне, роман «Вибух №1», це дуже така сповідальна література, те, що в європейській літературі називається харизматична. Це тоді, де з усіх дір лізе автор. Він собою забарвляє все, що відбувається. Він говорить про себе, він говорить про світ, але своїми очима. Тобто така авторсько-присутня література. Це абсолютно є моя стихія, бо якщо ви помітили, я так всюди все своє я пихаю. Знаєте, треба чи не треба, але воно в мене присутнє. І це є моя, ну, це моє просто таке моє світобачення, що кожна людина крізь своє я має проціджувати дійсність. Так, я це роблю постійно, не можу від того втекти. Тому це така більше сповідальна література, яка там просто описується все те, що мене формувало як людину меншості. Бо з відчуттям своєї меншості я живу все своє життя. А що ви маєте на увазі? Все. Я, в принципі, є меншість в цій країні. По-перше, розумних менше. Дурних більше, це показують кожні вибори. По-друге, я приналежу, напевно, до релігійної меншості, тому що ця країна є православна, а я з православ'я
років 15 тому свідомо пішов, тому що вона мене не влаштовує апріорі ніяк. Вона для мене є православ'я, є формою прив'язки до руського міра, з яким я не хочу мати нічого спільного, навіть на 3 гектарах. Тому для мене це, знову ж таки, принципово. В дуже багатьох таких індивідуальних світоглядних позиціях я належу до якоїсь такої меншості, яка озвучує такі якби тези, які свідомо випереджають час. І воно, можливо, це амплуа, це я свідомо на себе взяв таке амплуа. Це не від того, що я нарцис, що я самозакоханий, як там може подумати хтось. Просто я дійсно в собі відчуваю потребу говорити мовою майбутнього, а не минулого. Мене взагалі це все не цікавить. Я хочу жити в 3-му тисячолітті і не чекати, поки там до мене недоумки будуть недоганяти, які не хочуть мінятися вже скільки років. Тому я, власне, там. І мені цікавіше з такої позиції говорити, і воно мені це імпонує, це і моєю природою. Тому так, я фактично у всіх питаннях власної ідентичності я належу до меншості. А світом рухає якісна меншість, це доведено світовою цивілізацією, якась маленький прошарок людей, які розуміють ціну ноу-хау, які розуміють ціну прогресу, вони створюють блага для всіх тих 90%, які барани підуть, пізніше почнуться споживати, як нічого не було. Тобто меншість, по-вашому, це 10%? Тому меншість – це все. Ну, я не рахував, я з калькулятором не ходжу. В моїй країні – та. В моїй країні – це статистична похибка. Як ви вважаєте, Остапе, ваша творчість, чи користувалась би вона попитом, ну, приблизно, років 10 тому. Чи продавалось би такою кількістю тиражів ваші книги? Ви знаєте, мені ще ніколи не ставив такого запитання. Денисе, то дуже таке ексклюзивне. Чи своєчасно воно, я маю на увазі? Я про це не думав, але так. Я себе бив по руках раніше. Мене так підмивало писати. Так, я відчував, що я просто свою професію вже переріс. Мені в журналістиці я це не часто кажу, не дай Бог, щоб то хтось почули, ті, які мене добре сприймають в журналістці. Я в журналістиці вже якби відбувся. Ну, мені якби не цікаво. Я просто відчуваю, що для мене є вузький коридор, я потім ліктями це розсовую, цей вузький коридор вузьких можливостей вже професійних. І мені тобто цікавіше. Письменська діяльність для вас так, зараз більш ширше. Так, це є власне розширення, це вихід на це, умовно кажучи, я на надувному кораблику спускаюся з цього тонучого Титаніка під назвою медіа. Телебачення, я спускаюся в цей безкрає море, а там вже, власне, воно і тому безкрає, бо море. Тому я це так сприймаю метафорично, а в якийсь момент я зрозумів, що от настав час поділитися своїми візіями, власне, через літературу, тому що література дає можливість якби вживатися в різні персонажі, в різні історичні епохи, в різні декорації і просто їх підтасовувати під власний посил. Я це люблю робити, це є здорова маніпуляція, це робить кожен письменник, і брешуть, які кажуть, що вони там ретранслятори, вони там чекають, що там з неба їм пошлеться, і вони просто мають ретранслювати. Це все велика, не кажу що, тому що є твоя рука, бажано дві, є клавіатура, є комп'ютер, і ти є творець цього всього мікросвіту, мікровсесвіту. І я ніколи не знімаюся відповідальності за все, що я роблю. Тому те, що це вийшло в 16-17 році, це вчасно. Я думаю, що це абсолютно вчасно. Це якраз в час надриву зайшли ці тексти, коли у багатьох людей аж, уявіть собі, скільки то років пройшло з проголошення незалежності, аж тепер вимкнулося відчуття своєї країни. І це є дуже бурхливий процес, він є болісний. Тому, і що він ще триває. Тому що ти з своєї капсули нічого не роблення, виходиш на ширший світ і бачиш, а ти вже все профукав. Твої сусіди за 20 років галопом пішли вперед, а ти оглянувся, ти дикун. Ти говориш про речі, які вже люди в Європі забули. Тому що це вже є давно все зреалізовано. А ти тільки тепер до цього прийшов, і ти розумієш, що ой-ой-ой. Треба квантовими стрибками це все наздоганяти. Мені якби це цікаво пришвидшує. Я думаю, що головне тут не зупинятися, продовжувати. І у нас є ось таке запитання. Чи любите ви сюрпризи? Ой, я люблю сюрпризи. Але знову ж таки, які? Тому що сюрпризи бувають дуже різні. Знаєте, я вже це різне було. Але загалом так, люблю. У нас є така от постійна рубрика в нашій програмі «Арт-простір». Так, для того, щоб краще ми і наші глядачі знали, з ким ми спілкуємося. Ага. У нас є таке невеличке бліц-опитування,
і, ну, ви розумієте, так, бліц-опитування, якомога швидше відповідати і якомога коротше. Так. Добре. Але якщо необхідно розгорнути відповідь, то ми вас просимо. Добре. Тож, перше запитання. На що ви витратили вашу першу заробітну плату? На канцелярські приладдя, і це було в 10 класі, коли я вперше став позаштатним кореспондентом районної газети. Я просто собі на навчальний рік купив, купив всяких тим пеналів, зошитів. Це було на перші гроші, і це було абсолютно кайфово. Це прекрасний стан, перший стан, що ти є незалежний. Це взагалі ціни нема цьому стану. Яке місто в Україні вважаєте найкращим? Ну, а як ви думаєте? Миколаїв. Ну, ясно. Ні, я є зі Львова, я є львів'янин, і львівськість як поняття, це є моя природа, я її ніколи в себе не вичавлю, це просто неможливо, тому для мене, не ображаючи нікого, ну, але моє питоме місто – Львів. У вас є слово «паразит»? У мене багато. Мені хтось каже, що я часто вживаю слово «окей». Тепер я за останні 2-3 місяці над собою попрацював, і вже, наприклад, сьогодні, от ми скільки... Ми не помітили. Не чули, так? Працює. Так, та. Що для вас значить успіх? Це, власне, це незалежність. Це, власне, тільки незалежні люди є успішними. Всі, які себе обтинають і свої крила тримають на привізі, то, як правило, є лузери. Чи можлива журналістика без політики? Можлива, цілком. Якби ви стали президентом, що б ви змінили в країні в першу чергу? Все. Я би перезаснував. Я би оголосив помилкою 91-2018. Сказав, що ми виростили монстра. Це все є на, ну так, це спрямоване на нещастя людини. А метою держави є щастя людини, щастя громадянина, добробут, безпека, заробляння грошей. Я би все змінив абсолютно з нуля, навіть з мінуса. Засадничо, під сам корінь. Кому з політиків ви довіряєте? Напевно, нікому. У мене просто занадто великий досвід спілкування з ними. У чому ваша суперздібність? Суперздібність? Так. Не знаю, напевно, емпатія. Вміння вловити хвилю іншої людини, навіть якщо вона мені є якби чужа. Але це вжитися в очі, в тіло іншої людини, яка її очима подивитись на світ, я це часто застосовую, мені це дуже допомагає. Остання книга, яка вплинула на ваш світогляд? Я рік свідомо не читаю, тому що зараз в мене якби така дієта. От буває так, що просто в один момент просто... Книжкова дієта? Ви читаєте, читаючи? Читаю. Так. І в мене буває так, що якось от просто накривається, от просто як дамба, і все. І от тексти, це бажання чи я це не свідомо? Знаю, це якась така, це щось в мене таке зараз відбувається зі мною, що я зараз не можу хапати чужі тексти. А на мене велике, ну не те, що велике враження. Я так розумію, що в основному ви вичитуєте свій текст, який презентуєте студентам та молоді. Свій, так. Я на це питання просто не відповім, бо в мене дуже багато книжок, які в різні моменти мого життя справляли якийсь переломний, такий на мене переломний момент, але ну, зараз якби їх перераховувати, це буде довго. Ну так, то зрозуміло. Що ж, ми маємо завершувати нашу програму «Арт-простір». Друзі, сьогодні з нами був Остап Дроздов, тележурналіст, ведучий та письменник. Дякую, дуже приємно дякую вам за гарну бесіду, дуже таку душевну, я б сказав. Так, сподіваємось, що наш Миколаїв на вас... Ну, справить хороше так. Враження. У нього нема вибору. Ну, ми це вже зрозуміли. Дякую. Що ж, шановні слухачі та глядачі, з вами були Денис Бабков та Світлана Вовк. Ще побачимось і почуємось.